початку не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Чекаю ваші коментарі. Ну, мабуть, не коментарі диванних експертів, ті, що. Але теж цікаво почитати. Ладно, пишіть. Друзі, що хочу? Хочу розповісти. Зараз в мене відбувається поїздочка. Я трішки вже пропустив, ну, по тому, що я вже зробив. Давайте ми зараз послідовно це все подивимося, що було зроблено, що ми подивилися, що купили. Бачите, я трішки замучений. Ну, як не замучений, може трішки втомлений, але це. Але ще роботи дуже багато, тому давайте ми послідовно пройдемося по тому, що було зроблено. Так, що було в нас цікавого? Перше, в нас було цікаве замовлення на Nissan Qashqai. Бюджет 12 тисяч євро, це тобто тут в Європі. Ми вже все до цього порахували. Ми вибирали, було декілька варіантів, непогані комплектації, але такі 13-15 рік, тире, з пробігом до 200 тисяч, непогані комплектації, панорама, камери по кругу, двигун 1.5. Тільки 1.5. І тут по дорозі, коли я їхав в Німеччину, я завжди там кидаю деяким дилерам, що мені потрібно, що мене цікавить. І тут один дилер кидає, ну, можна сказати, мій товариш, кидає цікаву пропозицію, вона ще, її немає в інтернеті. Тобто іде Ford Kuga, 19-й рік, з пробігом 136 тисяч, з двома комплектами коліс, в максимальній комплектації титаніум, а нас цікавила комплектація без автомата на механіці, і тобто все як потрібно. Ми її забрали за 11 900 нетом. Тобто, друзі, дивіться, як відбувався огляд, фотографії, все повністю вперед. Зараз я її по кругу обходжу, скрізь заглядуємо, все дивимося, роблю одне відео і ввечері я вам вже його відправлю. Так, що в нас по машинці? Давайте ми її заведемо, щоб зразу бачити ліхтарики. Я на ній тільки що проїхався, але щось я не те записав. І німець уїхав, а на ній немає номерних знаків. Він поїхав по іншу машинку. Но щеплення все дуже добре. Це взагалі без питань. І заднє, і все. Блін, ще таке було цікаве відео, бо німецькі дівчата стояли. Ну, у нас безключовий доступ. Закрили. Якщо ми отак потримаємо, дотягнеться. О, дивіться, і дотягується. Тобто я ключа не нажимаю. Ключики у мене в кармані два штучки. І тобто ми раз відкрили. Вона трішки брудненька, її ніхто не мив. А це коврик не її. Вон знизу нові коврики. І ще є комплект і зимових резинових ковриків, повний електропакет, складні дзеркала, наклеїчки Kuga, по техоглядам на Форду. Зараз ми її ще пройдемося прибором, хочу зразу завести її. У нас електроручник, у нас музика Sony. Тут низькочастотний динамік, там теж, ну, музичка Sony, доволі топова музика. У нас є адаптивний круїз-контроль, так, по керму, ну, по керму питань немає, взагалі, у нас адаптивний круїз, так, якщо ми включаємо круїз, ми цими, бачите, отам машинка, вибираємо дистанцію, тобто вона в місті гальмує до 50 км перед пішоходами, і плюс вона, коли по трасі вона тримає дистанцію, то отак от
велике меню. Ну, 10 літрів вона стояла, працювала, німець її забирав, він холов. Ну, це там можна подивитися, я думаю, що там буде її, ну, її менший показник, якщо там брати за короткий період, то, бачите, 7,9, це, тобто, бо машина, ну, довгий час стояла і працювала на місці. 160 кілометрів ще запас ходу, велике меню, в нас є автосвітло, в нас є от асистент утримання в полосі, бачите, зараз я його включаю, ну, тут буде українська мова, чи російська, чи українська, ну, це вже може бути російська, не знаю, чи українську сюди можна буде поставити, бо в мене на Форді українська вже так і буде. То от оці стрілочки показують, що вона тримає в полосі і сама підрулює. Ну, тобто теж доволі непогано. От цією клавішою воно активовується. У нас от буквочка А – це автосвітло. У нас дві зони клімату. Кожна сторона регулюється окремо. Підігрів керма, відкривання задньої кришки, функція старт-стоп. Безключовий запуск, навігація і Android Auto, Apple CarPlay тут працює. Тут ще, наскільки я пам'ятаю, ще є підсвітка по салону, на ноги, в місцях, де стаканчики. Отут світиться, от зараз дверка відкрита, і отут підсвітка світиться, що дверка відкрита червоним, а там, коли вам буде треба, вибираєте колір і його інтенсивність теж вибираєте, як він буде світити. І плюс він ще десь має зверху світити. Тут підочочники для гучного зв'язку, мікрофончик на відкриття дверей. І тут теж все світиться. Ну-кась ми зараз включимо. О, бачите? Так, тут світиться. Отут на ноги. Зараз я ноги. Ну, день не видно. З тієї сторони. От. Ні, ну зараз день не видно ще. О, то от магнітолка перейшла в нічний режим. То воно, ну, скрізь включається отака фонова підсвітка. Тобто у нас відкривається, закривається. Ну, машина брудна, вона виключимо, перейдемо в авторежим. Машина, ніхто її, я так розумію, після власника даже і не мив. Є штатна навігація. І плюс у вас буде підключатися телефон. Ну, теж непогано. Так, камера заднього виду. Міняє траєкторію, теж дуже добре. Так, Wi-Fi ловить, сама буде оновлюватись, автозатемнення дзеркала. Ну, функціонал непоганий, там датчик дощу, плюс два колечка, вона читає дорожні знаки, тобто коли будете їхати по дорозі, буде показувати, коли обгін заборонено, і обмеження по швидкості вона теж читає. Відкрию, щоб не закрилось. Отакі сидіння. Отут чуть-чуть є отака, ну, чуть-чуть, навіть не потертість, а хтось чимось царапнув її. Це німці. Так, це наші датчики сліпих зон. Так, свариться, що ключ не в салоні автомобіля. Тобто, коли вона без ключа поїде, вона трішки проїжджає, і він... і вона глухне. У мене так само фокус є, в нас підсвітка під дзеркалами, і плюс дзеркала складні. Отак світять це денні ходові вогники, противотуманочки в нас є, і плюс в нас лінзи мають ксенонове світло, помивачі фар присутні. Так, дивіться, є деякі такі потертості от по пластику, по самому от
це пластмасовий бампер. Чуть-чуть от десь хтось щось легенько царапнув. Давайте глянемо, що ми спочатку на задньому ряду. В нас, до речі, це... в нас виключено, щоб задні пасажири не гралися. Тепер у нас працює. Бачите, це не плівочка, а це в нас таке скло. Це, тобто заводське тонування, це таке напилення темне, і воно, ну, іде євротонування. Тобто воно так чорне, а якщо в салоні, то воно світло. Ну, це дуже класно, коли воно йде заводське. Це все бруд. Брудно. Це ключки. Ще я буду дивитися машинки, підлокотничок, підсвіточка, воздуховоди. Є резеточка, тобто на задній ряд можна збільшувати, зменшувати інтенсивність. Так, і зараз ми ще включимо світло. Я хочу показати, це в нас, ну, зараз включилося світло, ледені ходові вогні. Ну, вони мерехтять на камері, тобто це від частоти кадрів залежить. Вони зараз притухли, а світло стало сильніше світити. А насправді для ока вони не притухли. І от задні теж отакі задні LED-ліхтарики, отак вони світяться. Гушики чистесенькі, майже без слідів сажі. Так, а де наша кнопка тут? А як воно відкривається? Це ж отут. Отут треба відкривати. Там камера, електропривід, стоючки наші. Тобто отак вона виглядає. Фаркоп у нас ховається. Два рази нажимаємо, він так ховається, і далі його ногою. Оп! І все. І так само він виїжджає. Два рази на кнопочку нажали. Все, він защелкнувся. Так, у нас є тут шторка, у нас є отака решіточка. Такий він позаду. У нас що тут? Компресор, якийсь трос, аптечка, ну все. Лієчка, ремкомплект для шин. Тобто воно все є. І там ще є, до речі, ще є цей, ще комплект для шин. О, комплект з колесами. Фотографію кину. Нажимаєте. І вона сама складає багажничок. Так, по дефектам. Давайте я пройдуся спочатку по візуальним дефектам. Є отакі, де-не-де такі царапинки. Бо такий синій колір. Ну, воно, якщо його даже легенько полірнути, то не буде видно. Отакі дві точечки. Ну, тобто, малесенькі дві точечки. Вони, їх там, це 300-400 гривень за точку в Житомирі витягнути можна. Так. Тут отаких, отут отака полосочка. Так. Що в нас є? Отакі цяточки є. От дивіться, бачите. Ну, це не всі. Це тут зараз деякі, це ще якісь, ну, там мухи. Ну, от оці білі. Раз, два, три, чотири. Це, ну, він не фарбований. Тобто, але воно є. Давайте зараз тоді її поки заглушимо. І я тоді перед тим, як робити діагностику, пройдемося прибором. Так. Так, ми зараз пройдемося прибором по ній. Де це прибор?
прибор десь тут. Це вона каже, що вона залишила світло, так, треба в авторежим його кидати. Так. Зараз ми ще злазимо до двигуна і я візьму коврика, знизу скрізь її подивимося. Так. Ну, бачите, він такий, ну, такий колір. Десь щось, якісь листочки. Ну, куга, десь хтось їздив. Та й по трасі всі машини по трасі. Вон вам гольф стоїть. Він теж такий самий. Вон Passat. Він теж, де більше, де менше. Там фокус. Ну, всі машини, от якщо подивитися темного кольору, вони всі, вони мають посічений передок. Ну, дивіться, от звідси його не видно. Ну, тобто, ну, звідси є цяточки. Ну, вони не ржавіють, нічого. Ну, бо це цинкований кузов. Так. 96. Бачите, тут точечка є. 98,3. 85. 74. 77. 104. Фарбоване от оце крило. Зараз ми по ньому пройдемося. 182, ну тут теж косметика. 138. Це якщо його різко забирати. 160. Ну це вже елемент не фарбований. І крило не фарбовано. Фари всі рідні. 190, 150. Ну, тобто, ну, просто десь була якась царапинка. Ну, немає. Немає більше, ніж 200 мікрон. Тобто, це, ну, це взагалі не є проблемою. Зараз ми тоді глянемо, що у нас під капотом. Так, стіколечко у нас лобове. 19-й рік. Ну, рідне. Рідне фордовське стіколечко. Дивіться, скільки камер у нас. І на утримання полоси, і на дорожні знаки, і на тримання дистанції. Ну, тобто, дуже багато. Зараз ми тут відкриваємо скрізь кришечки, і тоді ми його це. Так. Ну, видно, що це. Що крило крутилося, воно фарбувалося. Ну, тобто, ну, це як завжди. Елемент знімають, щоб більше ніде не було напилення. Але якщо подивитися на самі болти, ну їх так звідси не видно. Звідси їх буде видно. То дверки ніде нічого не знімалося. Ну, тобто, ну, це не є проблемою. Косметика. Це нема не шпаклівочки, нічого. До 200 мікрон 150, 180, 190 і взаді 200, 150, 170. Ну, тобто два елемента фарбованих. Навіть це називається два косметичних елемента. От ми бачимо на фарах
От тут 27.04.19 рік. 30.04.19 рік. 7-го місяця виробництво цієї машини. Зараз ми знімемо цю кришку. Так, тут ніхто нічого не мив. Що у нас по форсункам? Ну, не знаю, чи видно, але нічого не крутилося і ніяких цих немає підтікань даже по форсуночкам. Є ось до запотювання біля самої кришечки, але у мене на Форді теж в них регламент до, ну, до заміни рівня, навіть там 150-200, в мене на 160 тисячах було залито під капотом, тобто ця резиночка просідає, і на великій швидкості, коли даєте оберти, воно чуть звідти давить. Тобто, ну, не є проблемою. Знизу все сухенько. Ну, як ви бачите, мотор не мився. Може, зверху витиралася кришка, ну і там теж ніде немає ніяких підтікань. Туди дуже важко добратися. Отак от. О, двигун, він також чуть там далі. Але знизу теж на захисту немає нічого. І отам, як ви захист бачите, він теж сухесенький. І глушнички в нас не капельки не дають. Немає нічого. Попав, да, щолк. Так, ми трішки їздили. Тут тиск норма. Все частенько. Рідина все частенько. Щок. Подушечка, саме дорога подушка з гідроамортизатором, щоб менше передавалося вібрації. Теж вона без підтікань, без нічого. Ну, як ви бачите, під капотом теж без нарікань. Тут, що цікаво, ще є, от, як ви бачите, електрожалюзі, які закривають радіатори. І взимку не треба нічого не тулити. Взимку Форда морда завжди закрита, жалюзі взимку даже і не відкриваються. Це електрожалюзі, це знизу ще у нас інтеркулер стоїть, це у нас датчик адаптивного круїзу. От так воно виглядає. Зараз я тоді роблю ще комп'ютерну діагностику. Ну, я скажу так, що, ну, є отакі від нігтиків. Ну, це взагалі дрібнички, це я вже так показую, як собі. Ну, машина дуже, дуже гарна. А, давайте візьмемо коврика, ще ж ми її знизу не подивилися. Сорі. Говорив і не сказав, і не додивився. Закриваються повністю, тобто штанами не будете мастити, бо дверки закривають тут все.
вона повністю закрита пластиком. Ну, чуть глушничок, а все остальне от все повністю закрите. Від камінців, від всього. Передня защита, пильник в них рахується. Є такі, ну, режики по самим болтам по ходовій. Ну, тобто машина їздить. Якщо я отак от зараз ляжу. Самий кузов. Це те, що я докуди можу дістати. Сама рама. Ну, воно все як нове. Ну, це тільки отут, в цих місцях видно, а далі його там ніде не видно, воно вже все повністю закрите. Ну, це саме йду по глушничку. Ну, це воно. Це во всіх машинах, отак як подивіться, це воно не проржавівше, а такі, ну, труба, желізна труба. Тобто, так, то все в них дуже добре. Вон, як вона, вся защита, весь пластик. Даже отут, оцей елемент біля цього, біля кардана. Ну, тут, якщо повний привід, то тут теж стоїть пластикова защита. І там теж, от воно все повністю зашито, що взагалі нічого ніде не видно. Це так зашито, тільки куха зашиває. Бо якщо он залізти під Мондео, то там більше видно кузова, бо все-таки, ну, це ж кросовер. Ну, це знизу пильник. Це в них такий, типу, якась армована, типу, тряпочка з пластиком, щось таке. Ну, не металевий захист. Тобто, роблю діагностику. А, давайте це ще. Дайте коврику на місце. Павербанк. Так, є, от не розумію, чому, ну, літні колеса поцарапані, а зимові то ні. Десь по бордюрам шкреблися, бо машина, я дивився, їздила на фірмі біля Берліна. Так, диски не мають взагалі ніякої виробітки. Колодки ще відсотків 80, тобто до колодок тут немає питань, і до дисків тут теж диски взагалі без виробітки, і колодки задні десь відсотків 50-60 мають ще залишок. Задня гума так собі, скажу, літня, вона тут іде разнобойна. Ну, він брудний, це войлок. Це він весь в цьому, в болоті. 17-та у нас континенталь. Що це в мене, цей автофокус збився? Континенталь. Теж поцарапаний диск, чуть ноті. Є ще один комплект з хорошими дисками. Тобто зимою менше царапались. І, можна сказати, от з новим протектором. Тут десь відсотків 80 хенкок залишок іде по гумі. Ага, цілий. Ну, да, тобто до бордюра з тієї сторони паркувалися, і цілий не поцарапаний. Тобто можна їх або назад поставити, або наперед. Так, взагалі піднички є 8 коліс.
деякі нюанси, але я скажу, що машина суперова. Питань немає. За такі кошти машина з таким пробігом, такій комплектації, просто це як подарунок. Так, далі. Що далі було цікавого? Далі була куплена машинка для дівчинки з Польщі, українки, тобто її тато купував, попросили мене, щоб я підібрав. Ми купили цю машинку, от вам фотографія, класна Opel Astra, теж з маленьким пробігом. У нас був вибір або їхати шукати, ну, бюджет 7 тисяч, 7, ну, тире чуть-чуть більше. Але проблема в тому, що коли ми купуємо на Польщу, ми купуємо по ціні брутто, бо вона стає на облік в Польщі, отримує польські номерні знаки і треба купувати по брутто. Тобто вже понадто не купимо. У нас скоротилися варіанти, але я скажу так, теж знайшовся достойний варіант. Ми за 7900 знайшли Opel Astra, перевіривши історію, от сервісна історія цієї машинки, по гарантії була замінено, це там щось було з натяжителем, було замінено на 80 тисячах, тобто з новим сипком, там теж щось там 132 тисячі, 18 чи 19 рік, машина з двома комплектами коліс, без жодного підфарбування, без нічого, це теж класний варіант. Машинка поїхала до свого клієнта. Далі я подивився декілька туарегів. Я скажу, в Європі проблема з джипами. Ну, я думаю, що мабуть скрізь. Тобто вони десь їдуть не по дорогам, десь вони їздять там. Ну, люди їдуть в кущі, на рибалку, тянуть прицепи, тянуть коні і все інше. І ці машини більш пошкоджені, тобто вони більше получають навантаження, більше мають якихось там проблем, вагу тягають, ну і все остальне. Тобто ці машини більш такі, в такій групі ризику в Європі, щоб отримати пошкодження і мати гірший технічний стан. Ну, тобто так і відбувається. Дзвоню до одного дилера, да, там все супер, машинка не бита, не фарбована. Тобто вони там пробували попасти в фарбу, дивіться фотографії. Тобто вони там пробували попасти без, скажу так, без, ну, в заводський слой фарби, поставивши якесь китайське крило, але в товщину вони попали, ну не більше, в якість вони не попали. Тобто машина пофарбована жахливо, на задній дверці я знайшов ще місця шпаклівкою, передня дверка водія теж шпаклівкою, мотор, ну, весь двигун вимили, вибачте за слово мотор, менше російських слів в моїх відео. Двигун вимили, але знизу залишилось мастило, коробка в маслі, підтікає місце між двигуном і коробкою. Друзі, а самі розумієте, що таке замінити сальник на трьохлітровому двигуну на Туарегу, тобто це зняття двигуна повністю з машини, від'єднання коробки, і тільки тоді, ну це не дешево, ну тобто така машина не підходить, бита, фарбована, не підходить. Далі, одну машину відмовились показати, другу машину загнали на, поки я приїхав, вона вже була на підйомнику, вона теж щось там чи не заводилась, і вона щось диміла на тому підйомнику, я просто побачив, що там відбувається, розвернувся і поїхав. Чесно, я не знаю, де вона тут може бути. Начебто декілька є нормальних, але там одні зламки стоять. І щось мені не хочуть показувати туарега, кажуть, почекай 5 хвилин, а де він? Я не знаю, це що це, автохаус люкс, блін. І чекаю, сказали 5 хвилин, не знаю, де він.
нас було рішення прийнято, що треба щось вирішувати. Так як і за порадою німця, краще взяти щось менше, але свіженьке не 13-й рік Touareg, а 17-й рік Jaguar. Ми його будемо шукати далі. А на даний час я шукаю Шкоду Фабію. Дешеве замовлення, бюджет 6 тисяч, тобто це 1.2 бензин, 1.2, 1.4. В Нідерландах 8, 9, 10, 11 рік. Фабія в універсалі. Для дівчинки, ну, для молодої родини, тобто діток возити в школу, забирати. Потрібно економне авто. Їду в Нідерланди поглядати. Зараз буде старт на площадочці в Нідерландах. Так, що по машинці? Вона ніде не фарбована, вона в хорошому косметичному стані. Двигун ніхто не мив. У нас тут 1.2. Я дивлюся, є підтікання по датчику. І є десь підтікання, мабуть, отам знизу. Чи по прокладочці посальничка, чи з цієї, чи з тієї сторони. Не зрозуміло. Ну, навіть не підтікання, а підзапотівання. Тобто, зараз побачимо. Ну, там немає ні калюшки, ні капель. Ну, є запотівше, все-таки трішки є пробіг. Зараз ми побачимо, як вона заведеться. І ніхто не заводив, бо взагалі від неї навіть ключі їлі знайшли. Через 40 хвилин, як я тут її дивлюсь. Робить тихесенько взагалі. Труба чистесенька, от на ній немає ні сажі, нічого. Ну, тобто по двигуну я тут питань нема. Не бачу. Як завели, секунду був шум цепка, ну а далі він робить тихесенько. Картерний газів, нічого. Ну це так специфічно працює, бо тут гідронатяжитель. То це воно так норма, коли знімаєш кришечку. Чистесенька маслозаливна горловина. Супер. Чистенький антифриз. Чистий бачок. Так, роблю я на ній тест-драйв. Я чуть труть тормоза. Зараз я на ній покатаюся отут по промзоні. Тихесенько. Щеплення взагалі круто. А поїдемо сюди. Тут така довга вуличка. Включаємо першу. Ще треба
сонно, тихесенько. Передачка, да, чуть оберти. А вона їде. М'якенько, щеплення, м'якесеньке. Бере чуть більше за середину, не зверху, не знизу, не буксує. Я рахую, хороший варіант. Так, ну все, друзі, тут ще пусто. Тут є у нас отака красунька куплена. От ми в Нідерландах на великій площадці були. Все, ми завантажились, все натягнули. Фабієчка в нас вже на машинці. І будемо везти її. Ну, спочатку шукаємо ще одне авто. Вбиваємо навігацію. І тоді вже додому. Забрав одну машинку, Куга чекає на наступну поїздку. Ще веземо на українській реєстрації. Я отам компанія Автокус. Я приїхав тут вночі, став, заплатив за місце 10 євро. 5 євро зараз мені повернеться на ресторан, ну, тобто на каву. Ну, друзі, так, будемо пити каву. Німецький хот-дог, дуже смачна сосиска, всередині соковита, вона аж лопає. За це все я заплатив 2,5 євро за рахунок того, що мені компенсувалося за паркінг. Дивіться, сходив в душ, ну все дуже тут цивільненько. Скажете, знову приїхав і їду на автобус. Дивіться, проїхав я вже пів Німеччини. Що у нас там? Туареги були в жахливому стані, ну ви бачили, там биті, пошкоджені, деякі не показували. Ну тобто хороший туарег, він коштує значно дорожче. Тігуан теж один дивилися, і вони розкидані по всій Німеччині. Тут в одному місці є в нас 10 варіантів. Друзі, а чому не їхати? Чому не їхати, якщо тут хороші машинки в одному місці? Будемо зараз іти і оглядати. Взяли декілька ключиків, вже зранку щось порозбирали машини, які я ще з вечора вибрав, але теж вибір великий. Зараз дивимося, що у нас Шкода Кодіак, подивимося, у нас автомат має бути і у нас має бути щось свіженьке, або Тігуан, або Кодіак, йдемо шукати нашу Шкоду, а далі будемо дивитися Тігуани. Нам треба щось в хорошій комплектації, ну, не бите, не фарбоване, з хорошим пробігом і в гарному косметичному і технічному стані. Це головні критерії. Будем щось таке шукати. Хто шукає, той знаходить. Кожен раз показую, машин тут багато. Не реклама площадки, але я скажу, що, ну, декого тут проблеми з отриманням НДСу.
Я їх не маю, так як я купую через німецьку компанію. Я зараз плачу бруто, заїжджаю до німця, забираю різницю між нетто і бруто, плачу 4%. І на цьому все. Наш Кодіак білого кольору, десь він має бути або в цьому, або в наступному ряду. От, мабуть, він стоїть 37-51. Ні, звичайні фари, не наш. Наш он. Зараз попробуємо нажати ключик. Ні, не він. Або сівший акумулятор, або батарейка. Це завжди буде якийсь підвох. Ні, тут 47. О, вон, бачите, наш блимає. Ага. От ти де красавчик сховався. Гарна машина. Так, сколики, царапинки. Ну все тоді, зараз буде огляд. Давайте в онлайн це все зробимо. Спочатку дістанемо прибор, знімо акумулятор. Так. Пройдемося прибором, чи є підкраси, чи немає. Бачив, є датчик сліпих зон. Він доволі таки непоганий. Пам'ять сидінь, скошене кермо. Ну, тобто трішки брудний, але мені подобається. 85, 88, 100. Ну, тобто, бачите, це тут в мене ще точечка є. Тобто, це не 900 мікрон. 88. 92, 96, 98, 121, 109. О, хороший початок. Все буде добре. Якщо хоча б по кузову буде добре, далі, думаю, буде легше. Пробіг тут невеликий. Який в нас пробіг? 180 тисяч, 17 рік, 150-сильний двигун. 150. Є підфарбування задньої кришки. Ага. Куточок. Так. 93, от є куточок 200, 260, десь було 400, ну тобто фарба, ґрунтовка, ну я не думаю, що до 300 може бути шпаклівка, 160-150. Ще в нас вони знімалися, ні, я не бачу, щоб вони знімалися, крутилися. Тобто це 83, 58, 70, 60, 70. Ну от оцей кутик. Компресори, зарядні, куча полок, сітки. Так, у нас тут з цієї сторони все ціле. Зсередини всякі оці кліпси, крючочки, ліхтарики. Зараз будемо дивитися. Так, 163-32. 63-31. 163-32. Ну, тобто ліхтар теж цілий. Рідний ліхтар. Тобто, значить,
було, о, є камера з умивачем, тобто було, а, бачите, от щось тут закусило, от є от, от такий нюансик. Значить, закривали кришку, чи відкривали, то дивимося, так, 163-31, 163-32. Ні, тут нічого не мінялося. Все далі. Добре. От, крило. Все. Маленький нюанс. Маленький нюанс. Стіколочко 17-й. Ну, тобто, це якась була в куточку дрібничка. І усе. Зараз ми заліземо, глянемо, що там знизу. Посилювач бампера знімався. Ось як ми бачимо, усилювач бампера там не знімався. Так, глушники чисті. Ну, я не знаю, чи вам видно, але тут... А... Ну, тобто, якась дрібничка, щось десь... Бачите, навіть ще ліхтарики, дійде царапинка. Да, бачите, царапинок немає. Ось у нас іде така царапина через два ліхтаря. Сколики по ньому є. Ну, тобто, це не новий ліхтар. Ось щось сюди попало, закрили кришку. Я не знаю. Ну, коротше, якась дрібничка. Більше нюансів по кузову немає. Зараз я її буду заводити. Відео відправляю клієнту. Тобто, є отакі зараз... Ще. Ага, безключовий, теж дуже добре. Так, режим авто, контроль дистанції. Ага, що у нас тут? Режим вибору їзди, автопаркування, підігрів сідушок. Вибасто немає. Ну, слухайте, доволі непогано. Ще глянемо, які будуть асистенти. Цієї машини. Так, слава Богу, є гідроупори. Що у нас тут? Крила не знімалися. Капот не крутився. По передній частині. Теж бачу болти на усилювач бампера ржавенькі. Фари в нас. Де в нас дата? Де по фарам 08-27-17. Ну, тобто по фарам теж питань немає. Попередку радіатори не нові. Знизу теж вже засічені. Ну, тобто по автобаму ганяють передні парктроніки. Ну, коротше, вона ж сама паркується. Тут парктроніки йдуть по кругу. Ще плюс отам стоять умивачі фар. Топове світло. Світло дуже гарне в них. Глянемо, чи в нас сюди мастило не попадає, а потім глянемо, чи мастило туди не попадає. Для цього воно відкручується. Чистеньке, дно видно. Ніякого накипу, відкладання, нічого немає. Бо коли щось кудись попадає, завжди це все можна побачити. Так. Оп. Угу.
теж без ніяких цих. Ніякого накипу нема. Верхній рівень. Так, двигун не мився біля маслозаливної. Чого воно тече, бо тут як масло заливають, бачите, резиночка. І воно все протікає. Ну, місця посадочних форсунок. Ну, я не бачу, щоб там стояло масло, але так як отут воно дуже багато стікає, то воно може отак легенько під, ну, все підпотівати, бо тобто в самих колодцях мастило ніде не стоїть. Ну, бачите, воно, ну, воно скрізь. От, по цьому жолобу, коли ви їдете швидко, задуває сюди під кришку вітер, і воно туди все його здуває. Ну, тобто, ну, це така норма. Коли є масло, то воно отут стоїть в самих колодцях, як вони там, от у цих місцях посадочних самих форсунок. От колечко, воно по кругу йде без масла, без нічого. Тут повністю воно все от через оцю річ. До речі, ці кришечки теж до 200 тисяч треба міняти, бо резиночка просідає. Так, так, так. Начебто все добре. Давайте його стартанем, якщо акумулятор не сівший. Так, да, руки брудні. Зараз хейтери будуть писати, що да, в мене брудні руки. Да, я дивлюся машини, а не булочки в магазині. Та йолки-палки, треба йти прикурювати. Ух-ух-ух-ух-ух. Да, я бачу, що поблимаємо світлом. Виключимо запалення. Блін, прийдеться тягнути акумулятора. І разом клієнту відправлю відео. Ні, нічого не буде, дзеркала склалися. Каже, все, відходь від мене. Пішов я шукати зарядну станцію. Ой, блін, я так і догадався, бачу, що тут червоним видно. Червоне це. Фу. Ладно. Ходім шукати зарядну станцію. Закриємо, бо в мене там сумка не хоче закриватися сівший. Беремо з собою. Так, притащив. Хлопці якраз прикурювали Вольво. Ну, щось, не знаю, чи ця річ сильно заряджена, що то вона слабо завела Вольво. Мені кажеться, вона сама ще завелася. Давайте попробуємо. Часики. Так, на холодно чути ролик. Ось тут знизу натяжний і не в кришці, а туди, ну, ролик. Ролик обводного ремня. Часи. Все одно 180 тисяч, скоро заміна ремня ГРМ. Норма на холодно. Рушнички чистесенькі, ні капельки. Не йде даже димку. Ну, з півоберта, коли заряджений акумулятор, хай трішки постоїть, підзарядить його. Зараз воно пропаде. Підчіпник за роки експлуатації стає сухенький, мастила на ньому стає менше, воно плюс стікає. І я скажу так, що коли починає він на холодно заводитись, воно, от зараз воно розтікається, і він починає опять тихіше працювати. Ну, тобто він ще до кінця не зносився, але таке буває, що вони поскриплюють. Ну, це на всіх Volkswagen'ах, тобто там, в кого менше, в кого більше. Ой, який гарний лед. Яка гарна ледовська полосочка. Це, тобто, і разом, і поворотники йдуть. Гарно, вона ще й так переливається, стоїш. Круто. Круто, круто, круто. Ще у нас гума. Гума стойки. Сухенько.
Диск має чуть-чуть зубчик в міліметр. Колодки що? Колодки зараз. Колодки десь відсотків 40 залишку. Ну тобто ще їх міняти не потрібно, але скоро. Гума. От в нас ці. Ну показник десь 50%. Мішелін 235, 55, R18. О, а дивіться, а ззаду у нас нова гума. 22-й рік, нова гума, тобто ця гума піде на наступний рік наперед, і довго він ще буде їздити. Стоїчка теж сухенька. Так, що у нас? Диски ржавенькі, бо стояли без виробітки. Колодки, колодки відсотків 50-60. Теж от така сама гума, та сама ситуація по дискам і по колодкам. Така ж сама ситуація по дискам і по колодкам. Стоєчка сухенька, ця наша стоєчка, що говорить, сухенька. Ушкоджені. Днищу машини немає. Закрито далі все пластиком. Пороги цілі. Пороги цілі. Ладно. Це теж відправляю клієнту. Дверки не знімались. Не знімались. Там видно мені. Ну, телефоном не засуну. Видно, що вони не крутилися. Теж, да. Ну, так, будемо далі оглядати. Зараз тест-драйв, комп'ютерна діагностика. Для порівняння ще одну-дві машини. Не бачить ключа. Ну, да, бо ключ у мене за межами машинки. Магнітолка поки що у нас не включається. Ані її не виймали. Включається все. Бо зазвичай на Фольксвагенах це все діло виймають або на Шкодах, і вона не працює. Меню іконки можна поміняти. Ще у нас SmartLink. О, супер, активований. Це дуже багато грошей коштує. Якийсь, видно, поляк їздив тут. Подивимося сервісну історію, де машинка їздила. Або поляк її дивився. Кожен як починає лізти в машину, от, наприклад, такий як я, починає заходить в налаштування. Так, є же ж мова. А мова наша є українська. Так, наша рідненька мова є. Зараз подивимося просто, чи в Польщі машина їздила, чи беремо навігатор. Так, мої призначення. Останні місця призначення. Так, що там? Ну, все Німеччина. Все Німеччина, все Німеччина, все Німеччина, все Німеччина. Все Німеччина. Куди там вона? Ідет расчет маршрутов. Останній раз каталася. Ну, по центральній Німеччині. Виберіть маршрут. А, навіть вниз, туди, до Швейцарії. Ну, тобто машина каталася в Німеччині. Якісь поліки дивилися, як на даний час я дивлюся. Теж ключа її поки віддавати не буду, щоб мене цю машинку не забрали. Але я скажу, класна. Що там за довгий період. Так, до мене телефонують, закінчим, я поспілкуюсь. Роблю тест-драйв швиденько, декілька кол, якщо хватить палива, бо в мене запас ходу нуль. Пробувати, як хорошо їде. Немає ні толчків, нічого. Навіть коли на повну прожимати її. Друга, третя. Ну далі не можна. І, по-перше, закінчується паливо, і, по-друге, це ми зараз робимо діагностику на ній.
то щоб нам хватило палива. Бо тут проблема, поки їх когось докличеться. Так, і станемо так рівненько. Так, так. О, супер, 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 супер. Палива хватило, двигун майже прогрівся. Ролика я не чую вже. Ставимо в режим паркінг. Зараз свій номер відправимо на офіціал. Так, в нас автохол треба, щоб був. Так, включимо автохол. От в нас режим паркінга засвітився, щоб в нас воно все правильно працювало. І далі, далі, далі. Далі робимо комп'ютерну діагностику. Діагностиці все добре. Так, покажу стан. Так, салон брудненький, ніяких потертостей, не помнятостей, нічого. Хтось худенький їздив, пам'ять сидіння, електрорегулювання, складні дзеркала, автосвітло, дотримання дистанції, дуже багато асистентів в цієї машини, і датчики сліпих зон, і коли задом виїжджаєш, і утримання в полосі, і керування, ну, всі асистенти, які є, непогана мультимедійна система, дві зони клімату, підігрів сідушок, автопаркування, безпровідна зарядочка, мій телефончик влазить, режим вибору їзди, автохол, це в нас, що там, відключати стабілізацію, ну, я думаю, що це не потрібно. Так, отакі полочки, що сюди де можна покласти. Якісь картки, підстаканники для ключа. Ну, тобто, прикольно. Так, це у нас, ага, воно від'їхало. Ви собі дві бутилочки поставили. Ну, я скажу, теж. І швидкий доступ до цього. Прикольно. Так, є чудоманчик. Так, сервіски тут не буде, бо з такого року тут тільки інструкція йде. Так, є визов СОС, підочочник. Панорами в нас немає. Кермо без потертостей. Як новесеньке. Підрульові перемикачі. Скошене. Класне, класне кермо. Пороги не затерті. Ще раз пройдемося по задньому дивану. Задній диван. Теж тут місця дуже багато. Задній диван. А, бачите, от як регулювання спинки. Тобто він кладеться, відклоняється. Їздить, не їздить. А, він ще весь повністю їздить. Ого, тобто можна ще його відсунути. Можна його присунути. Ну, тобто збільшуючи місце. І так само регулюється нахил самої спинки. Бачите, можна так покласти. Можна так поставити. Ну, тобто круто. Є підлокотничок. У нас третя зона клімату. Резетка на 220, навіть USB є, ну, тобто телефон для задніх пасажирів, для дітей, дуже круто. Піднімається, опускається. Так, мої речі. Ну, все трішки брудненьке, бо їх не готують.
Електроприводу немає, є задня камера з умивачем, плюс машина сама паркується. Ще раз пройдемося тут. Всякі полочки, крючочки. Переставили, зафіксували речі. Бачите, скільки місця в багажнику. Ну, це все воно тут для полу ставиться. Хтось полочки відкривав. А, ця просто не влазила сітка. Отакі місця. Ліхтарик, який виймається, світить. Потім стає як ліхтариком для цього. Сидіння складається звідси. Під полом у нас немає запаски. Є аптечка, сітки, є компресор, є ремонт для шин. Використаний чи ні? Ні. Не використаний, запечатаний. Ну, це європейці. Тобто, в них така річ. Цю сітку дістати, і воно все покладеться на низ. Це, тобто, ще сіточка отак от перекриває. Круто. Так, AdBlue є. Щіточка є, але AdBlue вже не може. Щоб його вже не було. Так, автозатемнення дзеркала бачимо. Даже і бокових, плюс центрального, плюс сліпі зони, плюс стоять датчики. Коли ви виїжджаєте зліва-справа, вона сигналить. Класні ліхтарі. Коротше, машина взяв, нажав, склалася, взявся за ручку, вона відкрилася і все. От я бачу коцку маленьку. Ні, машина супер. Машина супер, ключі я від неї не віддам. Якщо я щось краще зараз не знайду, то я думаю, що ми на цій зупинимося. Друзі, покидаємо поки кодяка, клієнт думає. 180 тисяч в четвертому місяці 23-го року. Машина прийшла ТО, масла, фільтра, масло в коробці, 1000 кілометрів після хорошого ТО. На 100 тисячах була гарантійна заміна помпи. Не знаю, в якому році. Ну, офіціал кинув повністю сервісну історію. Була замінена помпа без ГРМ. Тобто помпу можна буде залишати, ГРМ можна буде замінити на 200 тисячах. Тобто шукаємо поки тігуани для гара, для так, ну, для візуального заспокоєння. Тобто я вже до цього подивився кучу туарегів, які ми дивилися ці зламки. Хороший туарег, блін, коштує. А поки зараз сходимо, пройдемося, подивимося тігуани, порівняємо. Ну, тігуан не буде такий великий по цьому. Не буде великий по салону. Так, наші ці. Починаються тігуани. Перший сіренький на звичайних галогенах. Гарна гума. 225, ну це 17-ки. Коротенький. Порівняно з кодіаком. 2072. Красивий, красивий. У нас теж їздить. Да. Теж їздить. Теж, ну,
Ой-ой-ой, твою мать, як тут курили. О, видно, засалене, бачите, дим. Фу. Тут, чесно, о, бляха, немає чим дихати. Вона була закрита. Тобто тут такий курець їздив. От. Це від попілу. От це ці. Ці масла, чи як вони називаються, ну я не курець, я не сильно розбираюся. От воно завжди викидалось. Дивіться. Ух-ух-ух-ух-ух. Ні, ну цей запах з машини нікуди не дінеться. Ну по-чесному, тут таки стоїть. Ну от на цьому перегляд такої машини закінчується. Тобто, чим ви не робили, там якісь іонізатори, в мене була машина, я коли собі купив, був іонізатор, я його клав, і вона там працювала, і вбивала ці бактерії, і потім воно через день-два це все проявлялось. Ні. Це капець. Джойн комплектація, гарний по кузову, ну, хто його купить, хто курить. Але ви бачили, навіть на самій карті дверей, це просто капець. Так, йдем далі. Хорошо, не підходить. Вольво. Так, Альфа Ромео. У мене є поціновувачі Альфа Ромео. Правда, в мене не замовили. Купили биту з Америки і реставрували. А от ціленька. Що там, хто там поміняв, навіть не зрозуміло. Щось вона полірована. Так, QR-код 2950. Хто захоче, на сайті гляне. Щось десь по звуку клапає. У мене синій. А от він. Так, колеса Хенкок. Це у нас 17. Фаркоп є. Ледь світло без лінзи. Ледені ходові вогники. Вони не дозакриваються. Странно. Я дивлюся, що по ньому мало сколів. Треба зараз його пробити. Без ключового нема. Ну що можу сказати? Така собі. Середня комплектація з дестроніком, середня магнітола. Що у нас запахів тут немає. Чисті сідушечки. Можемо зараз пробити його. Електропривід. Так, багажник порівняно з Кодіаком просто. Оці посіньки, як для прикладу Golf Sedan і Universal. Є розетка на 220. Складається зеркало, така полочка, як в Golf'а з цього хетчбека. Що тут, нічого нема? А ось доремкомплект. Компресор. Це все є, коврики є, Кодіаку немає. Є сіточка, яка стоїть. Фаркоп. Щось то возили. Якщо брали фаркоп, значить для чогось він стоїть. Давайте пройдемося. Так, USB, розетка позаду. Тут ще плюс є кліма для задніх пасажирів. Блін, це
не та функція, за яку переплачувати, коли є такий хороший функціонал, наприклад, як Кодіака. Зараз клієнт ще додивлюється відео. Я подавав кучу відео. Порівняємо. Бачите, не зря за зазори сказав. 300, 400, напередку 600, 500, 300, 200. Так, в передній частині щось робилося. Будемо дивитися зараз фару. Я думаю, бампер теж знімався, 130. Ну, якби це було в одному місці, і далі нічого не потягнуло за собою, то це було б не проблемою. 70. Ну, тобто він фарбований тільки в одному місці. Це так швиденько. Давайте глянемо, що у нас під капотом. Зазор вже. Бачите, от як не крутіть, він вже не стає, вже ці заглушки не стають. Кришку десь згубив. Так, наша фара. 17-й рік, місяць 12-17, ну фара, бачите, ціла була, фара ціла, у нас 18.01, 190 тисяч пробігу, по факту буде продукція 17-го року. Та ж сама історія, все брудно від цієї кришки. Чи мили? Ну і нову круг біля самої резинки. Це сполоснули саму кришку. Вище рівні перелито. А там видно відломане кріплення тримачки проводів на протитуманочці. Тобто це було, ну, щось отаке скользяще. Радіатори цілі. Ну, тобто передня частина не сильно пострадала. Фари цілі, передок цілий. Тобто щось було збоку. Щось було збоку, немає вон декілька заглушечок. Крило знімали. Красили, не знімаючи його. Бачите, значить, це робили не на офіціалі. Офіціал завжди, які елементи красить, якщо це крило, він його знімає. А тут воно не знімалось. Знаєш, робили не на офіціалі. 90%, що офіціал має знімати, наприклад, от крило, воно знімається. В
Крила, я бачив, завжди знімаються, щоб, мабуть, тут, щоб вони його потім піддували. Чи вони просто його донули, але та ні. Вони його не знімали, вони, тобто, на самому, отут зробили, бачите, ось до бампер потрісканий. Він фарбований бампер, бампер знімали, фарбували і піддули на місці, зняли фару і зробили його на місці. Але зроблений він погано. Є ось до тріщинки, до, не знаю, чи вам видно, отакі повздовжні тріщинки, тут крило не заходить. Небагато. Але не гарно. Це цей у нас прокурений. Ці ключі вже. Кодіак, тігон. Ключик тут. Акумулятор на місці. Ролики не скриплять. Чуть-чуть я чути помпу. Рушнички чисті. Ну, друзі, він коштує на 1300 більше за Кодіака. В Кодіака більше функцій, більший багажник. Що в нас включається? Ні, тут виняли. Це виймають тут на площадці, для того, щоб потім, коли ви будете купувати, її назад вставляють, щоб її не вкрали. Відмальовували, карандашики з собою возили. Тобто магнітолка не включиться. По функціоналу, я скажу, невеликий функціонал. По-чесному, зовсім невеликий. Звичайна приборка. Чесно, вона вже застаріла, як для такої машини, для Тігуана. Там 17-18 рік. Шкоди краще тут продумано. Більший багажник, більше місця для пасажирів. Тобто тут немає що думати. А це в нас дальні ходові вогні тільки точки. А то в нас тільки поворотники і все. Угу. Включимо світло. Вже мерехтять, вони притухли. Леди світять на рефлектор. І типу у вас рефлекторна фара, але леди отам зверху всунуті і вони відбивають. Ну, типу той самий принцип рефлекторної фари без лінз. Ну, вони теж світять непогано, але вони там не вирізають, не перемикають. От ми зараз включимо поворотник. Він просто блимає, він не бігущий, ну то ж такі фари, там набагато краще, там немає що рівняти. Туру-туру-туру-ту. А, у нас тут панорама є, зато, ну так собі, електропривід, але там системи безпеки більші,
Ну, столики я там не маю. Ну, шо, шо. Так. Глушим. І так, друзі. Кодіак в резерв поставив, тобто він вже за мною. Зараз беру, йду в машину доручення, забираю від німця. Лежить, беру кошти, йду, плачу за цю машинку і приїду її за тиждень заберу. Зараз покажу вам магазин з шинами, який тут є на території. Ну, тобто колеса з цих машин не віддаються з машинами, а вони продаються окремо. Ну, для прикладу покажу, які ціни, може комусь буде цікаво. Хтось купив Купру, тобто цей самий Сіат, але такий спортивненький, гарний Сіатик BMW. І от офіс з продавцями, тобто я йду до своєї машини, але в нас тут на виїзді є магазин з шинами і колесами. Зараз пройдемося по цінам. Глянем шини. Може мені щось буде. На Форд. Офіси тут закрито. Нікого немає. Десь хтось пішов. Блять, оці німці роботяги, нароблять вони. Ну, будемо ще, може, йти, то буде відкрито. В Орегах вони засалені, замаслені, чого в них. Вони тягають машини. От Туарег вантажиться і тягне машину, ще й електричку, яка десь 2,5 тонни важить. От так от, це Туареги ніякі.